Ну і платні дороги – це добре, проте із безкоштовними також є в Одесі проблеми. Відтак, понад рік тому в Одесі урочисто відкрили велопішохідну естакаду на 10-й станції фонтану. За цей час конструкція вартістю 71 мільйон гривень вже остаточно перебуває в аварійному стані. Деталі у наступних матеріалах наших журналістів. Просіла і перекошена плитка, і ржаві металоконструкції, стерта розмітка, провали у покритті, через яке пробувається трава. Так сьогодні виглядає зовсім нова споруда. Велопішохідну естакаду на 10-й станції Великого фонтану урочисто відкрили в травні минулого року. За цей час тут неодноразово спостерігали проваля. До того ж, схил почав сповзати, адже його належним чином не зміцнили. На сегодняшний день эстакада представляет определенную угрозу для здоровья граждан. И можно однозначно утверждать, что путем простого перекладывания плитки, подсыпки смеси песчаной и так далее, этот вопрос не решится. То есть надо признать, что были допущены довольно серьезные просчеты при проектировании эстакады, которые привели к тому, что вот потоки воды, они не собираются и не отводятся правильным образом, они просто смывают, смывают вот настил. Зводити величезну конструкцію почали ще в листопаді 4 роки тому і обіцяли завершити влітку 2018-го. Однак за цей час вже 8 разів переносили терміни, а вартість робіт зросла майже вдвічі – з 28 мільйонів гривень до 71 мільйона. Варто нагадати, що тендер на будівництво естакади в 2017 році виграла львівська компанія «Мостобудівельне управління №1». Однак цей переможець не влаштував мерію. Незабаром результати торгів скасували, а переможцем стала вже одеська фірма «Ростдорстрой», яку пов'язують безпосередньо з мером Геннадієм Трухановим. Пізніше проєкт підкоригували заради багаторівневого паркінгу і будівлі на схилах. В чому корупціоногенність була проведення цих торгів? Ізначально виграла компанія, львовська компанія, яка якраз спеціалізується на возведенні таких сооружень. Это, по-моему, было в 17 году, если я не ошибаюсь, если не в 16. Вот. В конкурсе участвовала и компания «Ростдорстрой» тоже, но ее условия оказались хуже, скажем так. И, по-моему, тогда сумма, которая выставлялась на торги, она была в районе 40 миллионов, я боюсь ошибиться, гривен. Это изначальная сумма. И я больше чем уверен, что львовская вона б виконала і в срок, і за ці гроші. Одесити зі свого боку високо оцінюють якість виконаних робіт. Дуже багато щось коштів вложено, а результат? Півгоди назад переділили за цю частину. Ну, як бачимо, переробили на славу. Зробили об'єкт і забули про нього. А він тут в опозднівій зоні і так далі, за ним треба дивитися. Ми там зараз йшли біля того тенісного корту, так як воно провалилося під час цих злив, так воно і стоїть, нікому нічого не треба. Скільки ще знадобиться грошей на отримання велопішохідної естакади, сьогодні сказати важко. Адже про якість виконання робіт, судячи з усього, ніхто й не думав. Гроші заробили, Геннадій Труханов пропіарився, ну а результат спостерігаємо ми з вами. Максим Лінник, Ярослав Цуркан, Одеса Лайв.